України у Смілі щороку відбуваються веломарафони із соціальною метою. 18 липня смілянам пропонують взяти участь у благодійному велозаїзді заради порятунку 9-річного Артема Тараненка, котрий з лютого цього року намагається здолати пухлину головного мозку. Допомогти врятувати хлопчика, у якого з рідних одна бабуся зголосилася небайдужі. Організатором велозаїзду під назвою «Крутимо педалі заради життя» став міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Цього року Смілянський міський центр соціальних служб, ми всією командою організовуємо благодійний велозаїзд для хлопчика Артема Тараненка. Він відбудеться 18 липня о 9 годині. Ми всі збираємось тут, на площі біля міського будинку культури. Головними умовами участі у велозаїзді це є, щоб внести благодійний внесок від 100 гривень далі по вашому бажанню, щоб вам було 18 років, повнолітня особа, у вас був більш-менш нормальний велосипед і, надіємось, гарний стан здоров'я, щоб ми обійшлися без швидкої. Ми вже запросили супровід поліції, також запросили супровід швидкої. На даний час займаємось активною підготовкою, організацією велозаїзду. По маршруту ми стартуємо тут. Після інструктажу з техніки безпеки близько 9:15-9:20 будемо їхати через центральну площу і далі на виїзд з району Машбуду на Уманську трасу і там далі до Миколаївки. Потім ми спустимось полями до Холодного і також назад приїдемо сюди через район радіоприладного заводу до центру. Десь приблизно весь маршрут займе до 1,5 години з однією або двома зупинками, щоб попити води, пофотографуватись на чудовій нашій Смілянщині. Загалом протяжність велозаїзду – це 22,5 кілометри. Ми будемо, як я вже говорив, стартувати і фінішувати тут. Всі кошти, реєстрація учасників, хто буде долучатись, будуть збиратися в скриньку. І потім по закінченню веломарафону ми зразу ж їх через банкомати перерахуємо на картку бабусі-опікуна. Всі, хто люблять активний спосіб життя, всі, хто обожнюють велосипеди, навіть якщо ви не обожнюєте, можете просто автомобілем долучитись до нашого заїзду. 18 липня о 9 годині, це субота, всі збираємось тут, реєструємось і в 9:15-9:20 стартуємо, виїжджаємо. Ми як центр соціальних служб запрошуємо всіх, це відкрита акція, будь ласка, долучайтесь, ми вас чекаємо.